Тут, бачиш, тут воно тоді уходить він уходить тоді, коли буде договорено, ну, за свою жизнь, може, за все, коли будуть повні договоренності. За те, що от ніхто не трогає, ніхто не цей. А так, щоб оце зараз уходив, такого ж абсолютно такого немає. Тут вода і неожиданна вода. І діло в тому, що цю воду ніхто не ожидає. От всі ожидають, але ніхто не вірить, що це може бути. От ніхто до кінця не вірить, що якась вода, там якесь щось може в Україні бути. Ну, стріляють, отак стріляють. Там по трансформаторах чи по чомусь вони стріляють. Ну, це ще таке, це ще як то воно. Ну, те, що буде з водою, ніхто. І воно, бачиш, воно прямо на карту будущого далі лягає України. Тобто ця карта прямо на будуще України лягає. От після цього от буде якась по-другому, як то будуще України вистраюватися буде.